Під час війни у митців з'явились нові джерела для натхнення, що вимагають творчого переосмислення традицій. Представниці спілки народних майстрів України створили незвичний витвір мистецтва для краєзнавчого музею. Цей снаряд спочатку під Авдіївкою знищив декілька, кажуть, восьмерих окупантів, а зараз це вже потрапив до музею, до наших творчих рук, скажімо так. Снаряд таки може поцілити двічі. Не вірите? Ось вам приклад. Використаний протитанковий комплекс «Фагот», що з нього було знищено БМП ворога з екіпажем та десантом, вже як мистецький твір, знову буде допомагати нашим захисникам. Це такий творчий арт-об'єкт, який спочатку працював на війні, а зараз попрацює трохи на користь уже нашого ЗСУ. Ми розмалюємо петриківським розписом, а потім 14 жовтня, на День захисника вітчизни, він буде на аукціоні реалізовуватись, і кошти, які будуть за нього отримані, так, вже підуть до ЗСУ. Недаремно кажуть, що культура – то також наша зброя, бо вона єднає і надає сенсу боротьбі за незалежність і майбутнє держави.